Добрий ранок! Що ви полюбляєте їсти на сніданок? Звичайно ж, яйця. І сьогодні я покажу вам, як приготувати не звичайний омлет, а омлет під назвою пулер. Для приготування цієї страви вам знадобиться рослинна олія, 3 яйця, 2 столові ложки молока та сіль. Для початку потрібно буде відділити жовтки від білка. Тепер взбиваємо наші яєчні білки із сіллю до густої піни, а наші жовтки із молоком. Для початку на розігріті пательні з рослинною олією смажимо наш млинець із жовтків. Тепер на наш млинець зверху кладемо білки взбиті, накриваємо кришкою та готуємо 5 хвилин на низькій температурі. Розрізаємо наш омлет і кладемо одну частину зверху на іншу. Смачного раночку вам!